Дар-Дуди – високогірний хутір на Буковині, який належить до села Дихтинець Путильського району. Неймовірної краси краєвиди, але відомий хутір тим, що саме там жив відомий чорний мольфар кінця 19 століття, початку 20 століття – Прокіп Дар-Дуда. І саме в честь нього назвали ціле поселення Дар-Дуди. Сам Прокіп був головним ворогом мольфара діда Еванчика, про якого написав Петро Шекерик-Дорників цілий роман на основі реальних подій. За романом саме Прокіп загнав у себе 6 нечистих демонів та вважався найсильнішим чорним мольфаром того часу. Ми приїхали в це село, щоб провести експедицію та дослідити, як воно було насправді. Нам писали люди раніше, які жили в тій самій хатині, де жив і Прокіп. На жаль, я не зміг знайти в інстаграмі серед повідомлень, щоб написати заздалегідь та попередити, що ми приїдемо. Якщо ви подивитесь це відео, то напишіть, будь ласка, і ми приїдемо ще раз, щоб дослідити саму хату, де жив Прокіп Дар-Дуда. Ні, і так усе в чорному, і так ходити, молитися за нього, і наймати все, класти тіді у церкву, все, все, там панахіді, все треба. І за нього молитися треба, постійно. А ще розкажіть, тут кажуть добрий день, правда? Кажуть, а там кажуть слава Ісусу Христу за річкою. За річку, так. А що так, що зовсім і різні то, люди, так? Це ні, там Галичина, це Буковина. Це Буковина, там Галичина, так? Так. Ну і що така велика різниця, там вроді річка просто. І там рідко все тримають, а у нас великі свята не роблять навіть. Не роблять, п'ятниці великі, четверги ці зелені, присвітлі, у четверги є признака, це все. Люди не роблять у нас. Вас не роблять? Ну, тут, а там це, працюють, так? А там і в неділі роблять, все роблять, а тут у нас тако тримають усе. Що більше релігійні люди, так? Більше християн. І ходять до церкви, так, того тримають. І все на грибці носить, все. А ще розкажіть, а все. В національному одязі ще ходять в сорочках вишитих? Ходять. Ходять у вас, ну, так, в кептарях? Так, то все, ходять так, все. В запасках, ну, так, в цьому всьому ходять? Це є все, але то ще у кого такого носу, і все, похорон був, то, і того це тримає. А у кого ні, то ходять в вишитих, все. А як вас звати, пані? Марія. Марія, а прізвище як? Хрещик Марія Іллівна. Ясно, а якого ви року? 53-го. Все третє, гарно виглядаєте. Ви? Піді до синяці, там Маріка, жінка його, і мені вам все розкажуть. О, зараз ми вже до них йдемо. Так. Дивіться, пані, якщо би я... Переходимо в Білий Черемош та йдемо в сторону хутора Дар-Дуди, де жив сам Прокіп Дар-Дуда. І найцікавіше те, що там ще стоїть хата, якій вже більше 150 років, де жив сам Прокіп Дар-Дуда. Я надіюсь, що ми сьогодні знайдемо цю хатинку. Нема. Будівля лісництва, скоріш за все. Стародавня каплиця. Довгопілля. Кажуть, що з Довгопілля набагато далі йти в Дар-Дуди, ніж з Дихтинця, але ми не шукаємо легких шляхів. Довгопілля лишається позаду, а Дар-Дуди вже ближче і ближче. Немає нікого з людей, і пасеться сама корова на дорозі. Гарні місця, гарна тварина. Не просто так, саме цих тварин в Індії називають священними. Дуже добра та мила тварина, та саме безобідна. Наступна каплиця. Тут вони на кожному кроці. Хто не знає, друзі, то це як маленька церква. Кожен ставить таку або в себе біля хати, або в маленькому хуторі, де нема церкви. Гуцульська вже радянського часу з оленями та ялинами. А на тому пагорбі село Греблина, там ми вже гуляли. Та провели експедицію, на жаль, неповноцінно. Кропива ти моя, кропива. Чебре цього року я ще не заготовлював. Насправді чай один з улюблених. Колоритний ЗІЛ стоїть, а вже, напевно, не їде. Верба в Карпатах, це прекрасно. Зараз, друзі, проходимо хутір Мишей. Йдемо з Довгопілля. Приблизно пройшли вже 2 кілометри, краєвиди все більше вражають, дуже гарно. Літо на Гуцульщині просто прекрасне. Люди живуть в раю, всім рекомендую відвідувати такі гарні мальовничі місця. В цьому краї гарний зимою, осінь, весною, але літом тут просто рай. А хатинки старенькі ще стоять. Надіюсь, далі буде ще цікавіше. Ще один вид дзвоників карпатських. Кажуть, що тут їх є більше 100 видів. Безкраї простори Верховинщини відніються в долині.
А ми вже на Чернівеччині, або на Буковині, або ж на Путильщині. Так як це Путильський район. Гарна хатинка гуцульська. Благодатний край. Гуцульщина. На Буковині. Значить, ми прийшлися хутором Маркова, так? Це до Довгопілля хутір, правильно? Іду собі красивим полем, а тут неочікувано коник на дорозі. Яка велика Гуцульщина. І це все ми вже обійшли. Та видніються Стибні, далі дві вишки на Довгопіллі, ще одна вишка на Греблені. А ми йдемо в хутір Дара Дуди. Ще одна лікарська квітка, потім перевіримо назву. Дуже красива стежина лісом перед самим хутором Дара Дуди. Другий білий гриб в цьому році. Який красень. Літні білі гриби також. Ми нарешті в Дара Дудах. Прийшли ми аж з-за того пагорба, з Довгопілля. Чарівні місця. Або та, або наступна хатинка, скоріш за все, Прокіпа Дара Дуди. Старий клуб. Написано, що відноситься до села Замогила. Ось вона, та славетна хата чорного мольфара, про якого писав Шекерик Доників у своєму романі «Дідо Іванчик». Хата самого Прокіпа Дара Дуди. Того чоловіка назвали цей Грунь Дара Дуді. І це куди? У Дара Дуді йдемо. Оце Грунь називається Дара Дуді. А чому саме в його честь назвали? Що він так прославився? Кать, ну, він... я знаю, то, там колись я знаю. І так уроки, так і не примівники були, ну десь так. То... Мольфарем він був таким, та, ну, так би мовити? Так, то жили в цих хатах люди, то, я не знаю, Дара Дуда, то так його називали, то так і цей Грунь назвали Дара Дуді. Ну я чув, що він був таким злим. Ну, я не пам'ятаю, я вам не скажу. Ну це було дуже давно, та? Це я, десь в 19 столітті я, було я ще. Я не пам'ятаю його. Це, я не, тут нема. Людині такої, то треба було сказати, що людина моя постарша, то вони, може, знають. А я теж вже яка не молода. Ні, та може вам розказувала мама ваша там. Просто, знаєте, раніше так і не інтересувалися, я то не розпитувала, так, бо мама вся покійна була на роботах, то все приїде, поїде, приїде, поїде. Так що я так не знаю. Знаю, що були люди старі. Кажуть, ну ту бабку чи як звали Грицеха, а Дара Дуда, я так не знаю. Що... Прокіп, наскільки я знаю, звати його було. Прокіп Дара Дуда. Або ще його називали Проць Дара Дуда. Ні, можливо, я... потім ще його син був якийсь теж. Я пам'ятаю, що казали Дара Дуда. А так і у честь того слова його назвали оцей Грунь Дара Дуді. Ага, і що, він, ну, лікуватись до нього всі приходили, так? Він примовляв? Оце, що... Я казав, лікував людей, не щоб там займався якимось тому, що якимось там як зілля він що мав там то. Ну, ця жінка має знати, бо у неї купили хатиці у них, ну, ще після них люди там жили другі, а їх взагалі нема, вже теж вимирали. А так це її дощі купив ці хати. Так, чоловік помер, бо там поховали у цвинтарі. А жінка є у путілі, живе у сенах. Спускаємось до Синиці, який каже, що все розкаже. Доброго дня. У вас таке цікаве прізвище? Синиця. Юрій Іванович. Юрій Іванович. А є такий хутір, правда, на Верховинщині, Синиці називається. Чули про такий? Там живуть. Так, це як частина Верховини. Синиці. А чого так назвали Синиця? Знаю. Це може і козацьке прізвище, що Синиця. Це дідє, не знаю, прадід як називався. Прадід був Синиця, так? Так, навіть, це Синиця, ну що звідки... Ні, я розумію, ну та цікаво, цікаво. Фамілія така. Гарна фамілія. Діда я запам'ятав до... Далі, вже з армії я вийшов, діда помер. У нас, бачите, зараз люди називаються, а це особи, де ми тут живемо.
Долинський називається. Долинський. То Долинський. Ми зараз в Долинському. Долинський. Кажу, тут такий чоловік теж називався, як синиця Долинський. Ага, Долинський. І там називається. І зараз так. Є. І по сьогодні кажуть. І по сьогодні кажуть Долинський, як хутір Долинський. Долинський. Я зрозумів. Хутір це так Дарадуді, а тут особливо це. Але от цікаво, що назвали в честь того Дарадуди. Був він примівником. Ну то ніде не називали в честь примівників цілі поселення. Бачите? Він ще примовив, що він робив, чи добро людям робив, чи зло, і це не гана вам сказати. А є ще цікаво, тут такі якісь люди, вже напевно нема, правда? Щоб ви ворожили, примовив. Ну такі якісь, хто щось би про це розказав. Не то, що навіть ворожив, а щоб про це говорити. Нема, щось. У мене навіть кюні були, не діяв примовив. Ви таких навіть не пам'ятаєте взагалі, нема, так? Нема, нема. У нас такого. Нема. Я, зараз я навіть у ці примовики не увірюю. Я їх не признаю нікуди. Ні, та я. Гарні писанки. Пані робить їх все життя. Кожного року малює, так? Так. Да. Кожного року традиція на Великдень малювати писанки. І ця традиція, не повірите, друзі, цій традиції ще більше тисячі років. Це ще до хрещення Володимира. Люди на Великдень малювали писанки та прославляли природу. З давніх давен ви да. І дочок навчили, і, так? І мама, і бабка це все писали. Ви писанкарі. Да. Гарні, гарні дуже писанки. Чеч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 eč Нарешті ми в Дарадудах. Ми довго сюди йшли, були в плиті, були в Замогилі, в Дарадуди ніяк не могли попасти. Сьогодні ми саме біля клубу, біля церкви, хутір Дарадуди, село Дихтинець. Зараз найбільше сонцепік. В принципі, не дуже жарко. Міла ярче, красиві такі. Благодатна карпатська земля дарує нам чорні ягоди, або як тут кажуть, афени. Афени. Афени вас кажуть, так? Так, так. Люди помирали, люди купили та й жили. То вже чоловік помер, а жінка лишилася, та й сину путєлі, та він забрав, та й хата так пора. Ну, але цікаво, бачите, що він був, кажуть, той Дарадуда примівником, і в честь нього назвали хутір. Чого? Не називали ж в честь таких людей цілі поселення? Назвали так, де у Дарадудах? Де у Дарадудах? Поважали так цього Дарадуду, напевно? Та видно, що хтось винно. Або боялися, ні? Бог його знає. Два варіанти. Може, боялися, бо коли живого. Казали? Чули? Казали, так, чули, якраз питаємо. Що в нього той щез би, так, був? Казали, що був. Той щез би, що але був, так. Та. Той хазяїн, що купив, стріляв на під за ним, той найцю вбив ці. Що він робив, кажете? Стріляв на під? Стріляв. Щезуна, та не знаю, чи вбив, чи ні. Бо тяжко йому було. А той є Юдащук, так, що ви кажете? Євдощек. Євдощек. Да, Євдощек. Живла, нема вже його. Жінка є, ще той. То нас його внучка запрошувала туди, розумієте? Але втратився номер, і ми не змогли подзвонити, і не знаю, вони вже там не живуть, кажуть. А хто? Це було, що кажете, що той Юдащук, хто купив собі хату в чорного мольфара, що кажете, що стріляв у чорта в хаті, так? Скрізь, ну цікаво просто, це така дивна історія. Кажуть, що стріляв, ми не бачили. А чим стріляв? З пушки. З пушки стріляв. Тож треба мати пушку на поготові, коли... Не знаю. Чи попав? Якби попав, то потім би показував, напевно, тіло того чорта, якби попав. Не знаємо, чи є він тепер, чи він його вбив, але він вже помер в дощах. Бо то спокою не було, бо ходив, гримів, а так він... А що спокою, що там в хаті щось весь час було, не давали їм жити, так? Гримів, я знаю, що... Що йому треба було кадувати? Я там не жив. Що навіть так, що реально в хаті таке було, що всі боялися. Та, ну то вони купили цю хату і потім не знали, що робити там, так? Жесть. Це цікаво, звичайно. Людей вже нема. Ну, як є ще жінка. Я би хотів зайти в неї, зняти відео про це. А ви заходили в ту хату колись? Колись, як вони жили тут, та да, заходили. Ви не боялися? Та чого? Що той? А, вже вбили. Не знаю, нічого його не він ще зав. Ще зав. Знаєте, Гуцулик каже, що називали невмиваний його. Друге слово. Невмиваний. Ти теж знаєте, так казали вас. Дідько щезби. Щезби, так. Щезник.
дорозі, стільки часу ми сюди їхали, більше року не могли сюди дістатися. Дуже жаль, що немає власників. У мене, на жаль, загубився номер цих людей. Мене вже запрошували в гості в цю хатину. На жаль, зараз люди тут не живуть. Зараз я стою на місці, де 150 років тому жив сам Прокіп Дарадуда з роману «Дідо Іванчик». Це був головний антагоніст того роману. Це був Мольфар, кажуть, що чорний Мольфар. Боялися тут його всі у Крузі. І так боялися, що в честь нього назвали цілий хутір. Можна сказати, ціле поселення. І вже давним-давно його немає. Цілі покоління все забули, але далі люди пам'ятають, що був такий примінник Дарадуда, далі його бояться. І, ну, як я розумію, далі його поважають, тому що хутір не перейменували. І навіть після стільки років це місце далі називається Дарадуди. Дуже гарні краєвиди, в мене немає слів. Приїдемо сюди ще раз разом з власниками. Надіємося, проведемо повну експедицію всередині в хатині. Кілограм сушенців. Ну, тут теж зараз дуже всі. Це ваше весільне фото. Угу. Ви там посередині, так? Угу. Діти так, одяжа так. Саме з цієї фотографії, бо передрук фотографія, може, 20-х років. Це давнє фото. Ваш мамин брат, а як його звати? І жінку? Петро Труфин. Петро Труфин, а дружина його Марія, так? Фотографія десь 50-х років. Оці вінки, коли ви женились? В якому році, ви казали? В 82-му. В 82-му році, так? Та? Були такі от віночки в Дарадудах. Саме так виглядали, що вони з цим, з стрічками. Ви живете зовсім поруч, але ви вже живете в селі Липовець. Так, так. Великий Липовець? Чи просто Липовець? Липовець. Липовець. Йдемо до Параски в Липовець. До Параски в Липовець. Так. Я зрозумів. Цікаво. Знову у нас експедиція. До багато Юрка, сел, сіло одночасно. До Юрка в Липовець йдемо. От я все запам'ятала так. Ясно. Я не до Липовця, а це Дарадуди. Це Дарадуди. 11 раз у вас було Параска? Я з сім'ї. 11 чоловік. Та ви що, а ви яка була? Друга. Ну та й... Вже я віддалася, 7 років жила у мами, у тата, разом з усіма. Потім побували в Тупак, своїми руками, власне. Все, є 6 дітей у мене, все придуть якраз, дитину сягу, шею, кутаю маржину. Ну, треба було жити щось, це треба копійки було, без чогось вижити. Ну, та й... Ви так, мене поклали ланкову. 15 років я була ланкову. Ланкував, це що ви робили? Сіна носили, гної копали, козики, йой, боже. Я не можу передати. Важко було тоді, та в той час? Важко було. А муки не було, у Путєлово ходили, під розписку давали по 15 кг муки, і ви принесли тхаки би. Та й що, то ми, у нас 11 чоловік. То мама звалила в Лешку, Лешку копала, і це кожна дитина так з'їла. Все нужно, все, і по всьому. Я тільки як йшла сюди, насипала свіжанку на завтра, бо ми говіли ці 2 тижні, що говіли, та я не сипала. Я собі насипала тепер свіжанку, бо я на завтра мала зварю бануш рано, бо завтра вже скоро їсти. Та й гусеньки свіжанько і ми поїмо варю. Ясно, ми мали винести тут на копанку. Важка була робота вище. Що? З цим сіном, та ви що? Я їх нагадую, то я. Скажіть нам про відмінності от Галіції і Буковини. Яка є відмінність? Кажуть, що люди зовсім інші, говорять трохи інакше. Так, у нас люди тут приємні. Їсти дадуть усе, а туди не туди прийде, то можна спати за дверми. Більш гостинні, так? Так, так, так. А тут так, я світа, на людина прийде, вона не піде, ніж ми приймаємо, вона й спи. Ага, тобто, що тут ще більше таких гуцулів, на ваш погляд, залишилось, так? Так, так, так. Дивіться, бачите, а пісні, наприклад, пісні теж тут зовсім інакші, правда? Зовсім інакші. Співають тут ще пісні? Я не співаю.
співають, співають. Нам би ще якусь людину знайти, яка би нам файно зараз заспівала. Ага. Не знаєте, до кого би нам так зайти? Я би вам заспівала, але я до року не співаю, у мене чоловік помер. Я би вам заспівала, що ви би уєли. Співчуваю. Собі бар сфотографуєш. Я коли з чоловіком прийшов один кореспондент, я стала з цієї сторони, він стоїть і сфотографували. А ви так би сказали, що п'янюга якась. Так, якраз п'янюга. То п'янюги нема алкоголю, розумієте? Це тільки в тих людей, які не п'ють, можуть собі дозволити зібрати бутилок багато. Що не німається? Так, вони все випивають самі. Де п'янюги? Де п'янюги п'янюгами. Ви розкажіть про ваші вишивки. Це все ви вишивали, так? Так. У мене шестеро дітей було. Сиділа у хаті з дітьми, у декреті, помаленьку. І 10 братів у вас було, та в сім'ї вас аж 11 було. 11. 4 були сестри і 6. Шестеро братів, так? Бачите, важкий тоді був час. Так, коли збідували, що лиш Бог світий знає. Але нічого, Бог добрий. Так, то це ви на фотографії, так? Я. Це ваша весільна фотографія. Так. І який це рік? 50-й, кажете? 50-й. 50-й. Вже 70, один рік пройшов. Ой-ой-ой. Все минає. Так. Все минає, лише лисички. Люди заготовлюють лисички. Та продають, до речі, лисичка – це мій улюблений гриб. Помічне від будь-яких хворіб. Корисно навіть просто один гриб, навіть сирий з'їсти. І також це ті гриби, які лікують рак, як і мухомори. Його було Штефан звати, так? По-моєму, так. Це один із братів. Без світла, без нічого живе, так? Без світла, печка є, але не така, як у нас, наприклад, з домоходом. Та дим виходить просто під кришу. Що така ж стара хата, так? Що троє з волоком. Але ми як ми взяли до сюди ще одну цікаву хатинку, але це поки що загадка. Але як таку спеку можна їсти сіль? Це ж відразу треба пити воду. Вода відповідає з цього. Що про нього? Бере доводу. Він добрий був чоловік. Добрий був. Та помагав людям? Помагав людям. До нього приходили, спілкувалися з ним. А як він лікував? Якісь зілля робив, напевно, настойки, так? Примівками лікував. Бачите, цікаво. Може і жаль, що нема вже таких людей. Щось вони знали. Щось своє точно знали. Колись не було вже ж лікарів. Були тільки примівники давним-давно. Ні? І тільки до них і ходили лікуватися. Да-да. Дари Гуцульського краю. Окрім чорниць, тобто афин, появились ще одні дари природи. Сунички. Знайшли клондайк суничок. Реально їх тут дуже багато. Будівля, яка нагадує всім про важкі часи, коли треба було працювати в колгоспі, носити сюди сіно, віддавати половину свого молока, буду, бринзи. А в нас експедиція продовжується. Милуючись різнотрав'ям, йдемо далі в центральну частину хутора Дарадуди. А Довгопілля аж за тими пагорбами. Оце так прогулянку. Церква 1991 року. Разом з Україною. Туди. Друзі, оце так виглядає. Дуже красиві місця. Настільки мальовничі, що я просто вражений цією красою. Ми повертаємось вже назад, можливо, ще кудись зайдемо.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.